діти страждати на ПТСР і як побачити в них прояви подібних станів? Не дивлячись на те, що діти мають дуже гнучку нервову систему і швидко адаптуються до стресових ситуацій, вони теж є в групі ризику, тому що їх нервова система дуже чутлива. Тобто травматичний досвід дитини запам'ятовується значно сильніше, і дитина не критична до таких травматичних ситуацій. Ну, тому якась певна подія в дитинстві може дуже сильно відображатися на майбутньому, вже коли людина буде дорослою. Тому це до груп ризику можна віднести дітей, людей з обмеженими можливостями, тому що вони не можуть в певній мірі за себе, знаєте, постояти, не завжди можуть собі дати раду, їм треба допомога інших людей. Люди, які раніше вже мали психічні розлади або мали якісь проблеми з депресією або тривогою, люди, які більш чутливі до тривожних станів, наприклад, люди, які мають тривожно-сенситивний темперамент, та люди, які мають ретравматизацію, тобто у них вже був колись ПТСР, наприклад, військові, які вже мали раніше ПТСР, вони мають більше шансу отримати ПТСР повторно. То і найбільше ще підлягають такому додатковому аналізу вагітні жінки, тому що їх тривога напряму залежить від їх здатності толерувати стрес. І проблема в тому, що вагітна жінка не дуже добре адаптується до таких проблем, і тому я рекомендую якомога менше дивитися таких новин саме вагітним жінкам, тому що дитина теж буде мати тривогу після того, як народиться, тому що перинатальний період є дуже важливим. А от давайте трохи поговоримо про дітей. Як у дитини розпізнати такий стан, тому що от ви говорите, що він може не так проявлятися, як у дорослих. Що потрібно робити, які превентивні заходи потрібно вживати, і от ну, на що звертати увагу? В першу чергу треба звернути увагу на різку зміну апетиту та сну, як я вже казав, бо це, знаєте, такі перші базові індикатори, які ми можемо побачити одразу. Друге, це якщо дитина має схильність до ігор з травматичною основою, тобто вона відіграє ті ігри, які мають травматичні елементи. Тобто якщо дитина пережила якесь певне насильство, то вона буде відігравати такі ігри. Або малюнки, або буде розповідати казки про це. Тобто діти, вони дуже добре йдуть на комунікацію, навіть якщо мають травматичний досвід, тому це треба теж ну, якось для себе фіксувати та не ігнорувати. Погіршення поведінки. Тобто дитина починає менш контролювати свою поведінку і контроль імпульсів в неї порушується. Тобто дитина не здатна стримувати контроль імпульсів, тому вона починає бути більш така, знаєте, капризна, більш агресивна, вона може навіть іноді лаятись та такий супротив фізичний робити по відношенню до своїх батьків. Що робити в цьому випадку? Перша теж така міра – це звернутися за допомогою до психотерапевта. Тому якщо людина може якось толерувати таку проблему, тобто ми маємо певний самоконтроль, то дитина не дуже здатна толерувати травматичний досвід, і вона не завжди розуміє, чому саме причина, чому це коїться. Дитині пояснити, чому коїться війна, значно складніше, ніж дорослій людині. І якщо немає сенсу травматичного досвіду, людина її переживає дуже сильно. Наприклад, діти не можуть зрозуміти, чому вони мають постійно переїжджати, чому їх життя має постійно змінюватись на фоні того, що якісь дорослі щось там для себе, ну, там якось прийняли якісь рішення, і навколо них руйнується їх життя. Тому в першу чергу це звертатися з допомогою до психотерапевта або до психіатра, до дитячого психіатра. Це а дуже якщо важливо. Не звернути увагу, проігнорувати оці симптоми у дитини, як потім, в майбутньому, це може відобразитись? Може бути комплексна травма, яка буде відображатися на поведінці на постійній основі, тобто людина може вирости вже з характерологічними патологіями. Тобто людина все життя буде відчувати постійний страх, постійну тривогу, вона буде не дуже адаптивна по відношенню до зовнішнього середовища, вона буде неадаптована взагалі, в неї будуть проблеми у стосунках, вона не зможе нормально жити своє життя. Але там, якщо вона буде, знаєте, роки терапії проходити, то може воно трохи нормалізується. Тому треба зрозуміти, що саме характерологічні риси, тобто характер та особистість формуються до 21-го року. Ну, тобто 21 рік, якщо вже стало людині, вона вже має певні такі сталі характеристики. І дитина, яка має дуже сильний травматичний досвід, вона буде формувати своє сприйняття, світосприйняття через цю призму травми. Тобто вона буде вважати, що весь світ є жорстоким і ніхто не цікавиться її проблемами. І це буде призводити до того, що у дитини може бути розлад особистості.